Стартувала Юлія Джима у гонці переслідування з 10-секундним відставанням від швейцарки Селіни Гаспарін. І вже після першого вогневого рубежу студентка Сумду забронювала за собою друге проміжне місце, яке і стало для неї підсумковим. На фінішному колі наша біатлоністка зуміла стримати натиск польки Крістіни Палки, яка виборола бронзу. А золото хохфільценської гонки переслідування здобула норвежка Сюнєве Сулімдаль. До речі, лише дві спортсменки пройшли 10-кілометрову дистанцію без штрафних кіл. І ними стали Джима та Палка. Це срібло для Юлії Джими стало дебютним в особистих гонках та дозволило їй піднятися в топ-10 загального заліку Кубку світу на 8-ме місце. Досить непогано виступили наші сестри Валентина та Віта Семеренко, закінчивши гонку на 7-й та 8-й сходинці відповідно. Лідер та капітан вітчизняної команди Олена Підгрушна гонку провалила. Із чотирма промахами лише 21-ю перетнула фінішну стрічку.